У Вінниці за останні 3 роки мешканці 145 будинків скористались бонусом від міської ради. При створенні ОСББ вони можуть розраховувати на капітальний ремонт конструктивного елементу коштом бюджету громади. Житловий фонд у Вінниці переважно 1960-1970 років забудови. Тому мешканці прагнуть оновити будинки, полагодити інженерні мережі та замінити покрівлю чи вікна. Муніципальна програма пропонує для ОСББ різні види підтримки. Один вид капремонту повністю за рахунок міського бюджету. Два види ремонтних робіт безкоштовно, якщо будівля зведена до 1970 року. 70% співфінансування з бюджету громади. Там, де створено об'єднання, співвласники можуть розраховувати на перший капітальний ремонт одного із видів конструктивних елементів безкоштовно за кошти міської ради. Там, де будинок введений в експлуатацію до 1970 року включно, на ремонт двох конструктивних елементів будинку, але не протягом одного року. Також функціонує програма співфінансування 30/70, де частка громадян складає 30%, міський бюджет 70% коштів забезпечує. Державні програми – це по фонду енергоефективності. Можна отримати більше 50% відшкодування на впровадження енергоефективних заходів.